Відучора Україна на 3 тижні зачинена на карантин. Аби убезпечитися від коронавірусу, у Кременчуці ухвалено відповідне рішення про обмеження – навчання масових і спортивних заходів. Кременчужани ж тим часом не обмежують себе у прогулянках на сонечку і свіжому повітрі, хоч вірусу і побоюються. Ні, ми взагалі ходимо в парки, нам нормально. Чесничок кучаємо, моємо руки, водички побільше п'ємо. И все, и нормально. Ну, чтобы страх, то как бы нет, нету такой паники в голове. Существуют планы, поездка должна быть, но, наверное, она все-таки будет не заранее на что. А так, никаких изменений радикальных не предвидится у нас. Ну, дома сидеть, никуда не выходить. Маски, конечно, обязательно маски. Основна мета карантину – зменшити контакти між людьми і тим самим не допустити розповсюдження вірусу. Наприклад, навчання у школах, вишах і ПТУ відбуватиметься через інтернет. Запроваджується в усіх закладах освіти відповідно до постанови Кабінету міністрів дистанційна форма навчання. Це тимчасово, це на 3 тижні, до 3 квітня. Вона передбачає, що навчальний процес буде проходити онлайн, частина самостійної роботи, частина спілкування вчителів. Онлайн. В формі завдання по інтернету буде учням даватися. Можливо, ролики, в яких буде вчитель пояснювати матеріал. Є безліч платформ навчальних, за яких можна проходити і навчання, і здавати тести. У садочках до завтра працюватимуть чергові групи, поки батьки вирішуватимуть, з ким перебуватиме дитина під час карантину. У інтернеті з'являються повідомлення про роботу так званих приватних дитячих садочків у квартирах. Але тут варто бути обережними, адже це не сертифіковані заклади і навряд такі приватні няні мають санітарні книжки та фах для роботи з дітьми. Щодо частних так, приватних нянь, я вважаю, що це звичайно право батьків. Але няня буде, мабуть, мати бажання не з одною дитиною спілкуватися, а декількома. Звичайно, це знову ж таки спілкування дітей, знову ж таки це загроза їх захворюванню. Максимально треба зробити так, щоб діти були відокремлені, не мали такої можливості контактувати з однолітками. На період карантину батьки можуть оформити тарифну чи соціальну відпустку або відпустку без збереження заробітної плати. В період оголошення карантину працівник вправі отримати відпустку без збереження заробітної платні до 14 днів. Також ще необхідно не забувати про те, що є різні види відпустки, такі як щорічні відпустки, соціальні відпустки, тобто працівник вправі звернутися до роботодавця, отримати щорічну відпустку на цей період, також вправі отримати інші додаткові відпустки. Також є вид роботи, яка також застосовується за погодженням з роботодавцем, це робота на дому. Якщо роботодавця це влаштовує, то сторони можуть дійти такої домовленості та вибрати таку форму праці. У магазинах наразі немає дефіциту чи ажіотажу, спостерігається дещо підвищений попит на крупи, сіль і туалетний папір. Втім, усього вистачає, полиці повні. Всього у нас вистачає в магазині, ажіотажу ніякого нету. Люди завершають покупки в звичайному режимі. Всього вистачає, полки наповнені. В общем, все хорошо у нас. У магазинах почали дезінфікувати термінали, каси і дверні ручки. Лікарі наголошують, у період вірусної загрози необхідно дотримуватись простих, але дієвих правил, ретельно і часто мити руки, не контактувати з великою кількістю людей, особливо якщо бачите прояви застуди, не чіпати обличчя і очі брудними руками, збалансовано і поживно харчуватися, вчасно і достатньо відпочивати, провітрювати приміщення. В першу чергу хворіють люди, яких більш до похилого віку, це люди, які схильні до повноти, це люди, які хворіють на цукровий діабет і проблеми з щитоподібною залозою. Люди виліковуються, ніхто не говорить про те, що якщо людина захворіла на коронавірус і в неї навіть виявили відповідно до спеціальних тестів, вона помре, вона не обов'язково повинна померти. У групі ризику – літні люди, тож дітям варто потурбуватися про своїх батьків, привезти продуктів, допомогти у вирішенні нагальних справ, щоб старенькі не ходили у місця скупчення людей. До речі, поки діють карантинні обмеження, у місті скасовані концерти, вистави та деякі спортивні події.
Футбольні ж матчі відбуватимуться за розкладом, але без глядачів. Поки ж на масові заходи діє заборона, до себе запрошують бібліотеки. Читання відволікає від коронавірусної паніки. Станом на сьогоднішній ранок в Україні офіційно зареєстровано один випадок COVID-19. Ще один знаходиться на дослідженні. 45 підозр не підтверджено. За дорученням мера Віталія Малецького для Кременчука придбають 300 експрес-тестів на коронавірус, які розподілять між медичними закладами міста. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.